Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Як схуднути до літа та що їсти навесні? Саме з таким питанням ми зараз будемо звертатися до лікарки-дієтологині, сімейної лікарки. Це Юлія Коваль. Вона вже в нашій студії. Юля, раді, що ви прийшли до нас. І будемо говорити зараз про те, як же зробити свою фігуру досконалою, так? Що зробити, аби харчуватися правильно? І, звичайно ж, усі думають зараз, як можна легко і швидко схуднути. І це, мабуть, питання номер один, так, з яким приходять до вас люди. Добрий день, Юлія. Добрий день, глядачі. Так, дійсно, навесні питання схуднення дуже-дуже актуальне. На це є свої причини, тому що взимку більшість набирають зайві кілограми. Це обумовлено і тим, що недостатньо овочі, не такий асортимент широкий, але якщо вони є, то їх достатньо, ну, бо коштують вони дорого. До того ж, ми ведемо всі малорухомий стиль свого життя, холодно, зігріваємось чаєм, цукерочками, тому, звісно, всі набирають кілограми. А весною з першим сонечком хочеться одягнути сукню, почувати себе стрункою, легкою, по-весняному новою. І всі швидко починають запит, як же швидко схуднути. Але особисто я проти експрес-схуднень. Я проти всього, що дає швидкий результат за короткий період часу. Чому так? Тому що, по-перше, коли ми швидко худнемо, ми худнемо не за рахунок жиру, як ми цього хочемо, а за рахунок м'язів і рідини. А це відображається не дуже добре на якості нашого тіла. До того ж, погіршується самопочуття через брак корисних мікро- і макронутрієнтів. Загострюються хронічні хвороби, з'являються нові, погіршується стан здоров'я, випадають волосся і тому подібне. Тому я не підтримую такі експрес-схуднення. Юлія, а скажіть, ось який же термін тоді буде нормальним для нашого здоров'я і за який проміжок часу краще це робити? Адже ми розуміємо, що літо буде тільки зараз, так? До наступного літа ще далеко, але все ж, якщо це варто того, то можливо і зараз починати? Все одно, в будь-якому випадку, починати треба вже сьогодні. Дивіться, оптимальним вважається це 0,7, десь 1% від загальної маси тіла, за один тиждень. Але жоден фахівець і науковець в цій сфері не скаже вам чітко, за який саме період часу ви зможете схуднути. Тому що це залежить дуже багато факторів. І наша генетика, і наш анамнез, як ми раніше худли. Тому що, до речі, люди, які постійно худнуть на таких експрес-дієтах, їм все важче і важче потім схуднути. Тобто дуже багато факторів залежить, чітко сказати я не можу. Але якщо я зайва вага, то починати потрібно прямо зараз. Чоловіки, до речі, теж часто думають про себе, бо коли з'являється живіт і коли вже вони розуміють, що форма не та, не така спортивна, як була раніше, ось тут починається вже питання. І чоловіки, до речі, дуже болісно сприймають саме таку інформацію і їм важче, мабуть, худнути. Дивіться, у мене зараз за останній час більшість клієнтів – чоловіків. І мені подобається з ними працювати, тому що вони дуже відповідальні. Якщо вони вирішили, що вони худнуть, то вони чітко дотримуються всіх правил. Їм потрібен контроль. Вони от прям хочуть, щоб кожні 2 тижні в них був контроль. Вони так почувають себе, знаєте, нібито я ось прийду, і мені потрібно показати класний результат. І тема для чоловіків теж актуальна, хоча я говорила про сукні, да, і весняні. Але зараз більшість чоловіків теж хочуть худнути. І ви праві, що болісно вони це сприймають. Виходить, що контроль в першу чергу повинен бути, і це вже не залежить від того, чоловік це чи жінка. Себе потрібно тримати в тонусі, відповідально ставитися до будь-яких завдань, і лише тоді буде результат. І за який час все одно термін же є якийсь, так? Якийсь тривалий термін може бути. Адже людина, коли йде на таке випробування, вона повинна знати, до чого вона прийде і за який проміжок часу. Я вас зрозуміла, але дивіться, я хочу відразу, щоб зрозуміли всі, що дієта – це не короткочасний етап в вашому житті. Дієта – це стиль вашого життя. І тільки тоді, коли ми усвідомимо наші, змінимо звички, змінимо мислення, змінимо відносини з їжею, це стане нашим стилем життя, і ми просто будемо, знаєте, з часом бачити круті результати, це буде нас мотивувати. Якщо ви хочете так чітко результатів, мені потрібно розуміти, з якої ваги ми стартуємо.
робимо. Якщо, наприклад, це 2-3 кілограми, які ми набираємо взимку, то місяця вам буде достатньо. Угу. А якщо це вже так, скажімо, багато, ну там треба скинути 10 чи від 10, як багато людей теж думають, що це можна зробити. Я то тут, зрозуміла. Мабуть, треба вже попрацювати добряче. Да. Людина, у якої є зайві кілограми, да, їй буде трішки легше схуднути, чим у людини, яка в нормі. Тому що да, ми самі вибираємо собі. Я як лікар, я оцінюю, чи це нормальна вага, чи є зайва. А людина ж вона може худнути, навіть бажати худнути навіть при нормальній вазі, то їй буде складніше, чим людині, у якої є зайві кілограми. Тобто, якщо нормальна вага у нас, а ми, наприклад, хочемо бути ще стрункішими, так, то може, і не варто цього робити, але хочеться, тому що є стандарти краси. Є якісь, можливо, такі умовні ті сантиметри, до яких усі намагаються йти. Часто буває так, що і сантиметри не допомагають, вже нібито людина і схудла, але все одно хочеться більше і більше. Ну, потрібно себе любити і сприймати такою, якою ти є. Якщо я завжди кажу, до мене звертаються і дівчата, тут дівчата більше, коли в них нормальна вага, а вони хочуть більше. Тому я їм раджу просто правильно, здорово харчуватись, тому що це стан нашого здоров'я. А кілограми я раджу їм не скидати, а навпаки, додати, наприклад, силові тренування, кардіотренування, щоб зробити рельєфність гарну. Да? Тому так. Ну і, звичайно, потрібно себе любити такою, якою ти є, тому що це оточення сприймається. Юль, що потрібно їсти навесні? Ми вже переходимо до таких практичних порад, коли ми вже розуміємо, якою повинна бути тарілка, з якої починаємо наш день, наш сніданок. Взагалі снідають не всі люди, до речі. Теж варіант такий може бути кава. Дехто каву і цигарку використовує, і це, мабуть... Це сама шкідлива суміш. Так, ось я якраз хотіла з вами поспілкуватися з приводу саме такої дієти. І чи можна взагалі себе навіть уявляти здоровою людиною, якщо є такі звички? Ви маєте на увазі кава із... Ну, звичайно, це кава, кава – корисний продукт. З 2016 року її виключили з канцерогенних речовин і навпаки сказали, що вона добре впливає на наш організм, це є продуктом здорового харчування. А кальцій? От те, що кальцій вимиває? Ні, дуже багато міфів. Дуже багато міфів з приводу кави, але якщо вона в достатній мірі, да, там 2-3 чашки на добу, то все добре, пийте з задоволенням, але з кавою теж є свої питання. Ну, наприклад, якщо ми хочемо схуднути, то я раджу каву пити чисто, без сиропів, без цих всіх там лати. От лати, наприклад, дивіться, кава – це 5 кілокалорій, умовно. А якщо це лати, то це вже 250. От і порахуйте. Молока. Да. 250 кілокалорій. От і порахуйте. Випили 3 чашки, замінили наш повноцінний обід. Тому ну, це теж треба враховувати. Ну, а цигарки, що ми тут казати? Це шкідливо, я проти. Тому ні-ні. Так, тарілка тоді яка ж здорова повинна бути. Ми зараз почнемо вже дивитися, мабуть, ті наші підготовлені вами фото. Ви спеціально розробили усе для того, щоб ми сьогодні змогли про це поговорити. Ось, будь ласка, це перша наша така світлина, так. Ми з неї починаємо. Да, я хочу відразу, якщо можна, поділити свою розповідь, я буду намагатися дуже коротко, на три частини. Перша – це якісь такі загальні правила, тобто де що потрібно потримуватись, потім що покласти в тарілку і що з неї прибрати. Да. Угу. От якщо загальні такі правила, то на що б я звернула увагу? По-перше, це щоб ви притримувались режиму харчування. Це дуже важливо. Це може бути трьохразове харчування, ну якщо дуже бажається, то можна один перекус. Планування – це дуже важливо. Плануйте те, що ви будете їсти. Тому що, якщо я аналізую щоденники харчування своїх пацієнтів, то більшість у них незапланованих перекусів. Ну, наприклад, я хочу їсти, я нічого не запланувала, у мене обід. У мене нічого нема. Що під рукою? Солодощі, кава, цукерки. Тому планування – це наше все. Далі притримуватись голодних проміжків між їжею. Це теж дуже важливо, уникати цих перекусів постійних. Тут а горішки, Юль, щас а дойду, от да. Як тоді? Ну, якщо хочеться чогось, це перекус, це повинно бути заплановане. От у вас є сніданок, у вас є обід, у вас є вечеря. Якщо дуже хочеться перекус, будь ласка, сплануйте. Наприклад, у нас же ж на роботі є запланована обідня перерва. От всю обідню перерву у вас і буде перекус.
А повернути можна до тарілки? Можемо, так, повернути назад ту картинку, так. Вони так дуже швидко, да. Ну, я ось ця, так, картинка. Я такі про загальні правила сказала. Так. А далі от правило тарілки, це взагалі дуже круто. От на екрані зараз правило тарілки наш України. Що потрібно знати, що половина тарілки завжди повинна займати овочі і фрукти. Далі інша половина, ми її умовно ділимо на дві частини. Одна – це місто для білка, а друге – для вуглеводів. Отак ми повинні, да, там, сідати за стіл. І якщо ми наступну подивимось картинку, вона така яскрава, отака радуга повинна бути на нашій тарілці. Овочі, візьміть собі за правило, не сідайте їсти за стіл, коли на вашій тарілці немає овочів та фруктів. Угу. Але фруктів в два рази менше, чим овочів, і краще віддавати перевагу ягодам. Угу. Ну, так дуже яскраво. Стільки да. всього, листочки, різні. Зелень – це дуже важливо. Будь ласка, її включайте, тим паче зараз весна, це буде можливість. Далі поговоримо про одну четверту, я вже сказала, займають місце білки. Білки можуть бути як рослинного походження, так і тваринного. І зверніть увагу на це, тому що повинно бути 50 на 50. Тому що всі вважають, що білок – це тільки м'ясо, особливо чоловіки. Ні, будь ласка, включайте в раціон і бобові, гриби, наприклад, це повинно бути. Далі у нас іде ще місце, одна четверта, я вже сказала, місце для цільнозернових вуглеводів. Міф те, що від каш набирають вагу. Ні, якщо це правильні, це должні бути цільнозернові крупи. Наприклад, є вівсяні хлоп'я і є вівсяна крупа. Звичайно, вибір на вівсяну крупу. Але довше варити треба, так? Ну, треба, знову ж таки, якщо будемо готуватися, то ми заздалегідь приготуємо так. цю крупу, і вона буде вже розвареною, нормальною, такою, да. готовою до споживання. З приводу хліба, стільки людей відмовляються від хліба і переходять на чорний, наприклад, чорний з насінням, на інші види, бездріжджовий. У вас зараз тут було багато представлено видів хліба, угу. і ось я хотіла запитати якраз, чи відмовлятися, чи ні, і що з дріжджами тоді робити, чи вживати таку продукцію? Хліб потрібен, його потрібно вживати, це повинен бути цільнозерновий хліб, не білий, не сірий, як у нас, да, всі думають. Його не так важко знайти. Зараз дуже багато пекарнів прям пишуть отакими великими літерами цільнозерновий хліб або хліб з висівками. Ну, з приводу бездріжжевий, я не скажу, що прям їм саме на нього акцент, але там повинно бути мінімум інгредієнтів, тому що я, наприклад, дуже часто для своїх пацієнтів роблю огляди в магазинах. То я інколи дуже засмучена. Там на такий текст. Чим менше інгредієнтів, тим краще. Пишуть. І завжди, вже зараз, це норма, коли ми бачимо склад. Склад тієї продукції, яка є на полицях, і часто буває так, що магазин випікає, і вони пишуть склад. Да, я запитую. Я, наприклад, там в будь-яких магазинах я запитую, я фотографую це для своїх пацієнтів, я вчу їх, що потрібно читати етикетки. До речі, дуже цікава тема, можемо на наступному ефірі поговорити, як правильно читати етикетки. Це справді дуже важливо, бо дуже ми ж обираємо. Треба навчити, да. Так. І добре, якщо це той виробник, який турбується про здоров'я людей і поклав те, що написав. Так. І ми так дуже сподіваємося, ну, перевірки є, існують на сьогодні, так сподіваємося, що ми таки бачимо і їмо те, що там написано. Так? Так. Ось така ще у нас тарілка. Повертаємось до неї. Повернемося до вуглеводів. Тут у нас жири. Я хотів сказати, що ще одну четверту займають вуглеводи. А, ми вже сказали, да? Так, поговорили. Так, було. Так, а тепер жири. Місця на тарілки нібито їм немає, бо я так сказала, але жири у нас йдуть завжди з білком. Наприклад, риба – це білок, але в ній, якщо це червона риба або скумбрія, завжди є корисні омега-3. Також жири – це оливкове масло, воно повинно бути. Ми як заправляємо, наприклад, овочевий салат, то краще віддавати перевагу їм. Ваші горішки, про які ви так турбувалися, вони теж також є, але вони дуже цінні, вони корисні, але вони калорійні. Норма – це 30 грам, будь ласка. І завжди, якщо забігаючи наперед, якщо це перекус, то до горішки самі по собі не дають нам ситість. Додайте до них, наприклад, йогурт і ягоди. Це буде супер перекус. Угу. Так, треба все одно все готувати, я вже її зрозуміла. Ну, а це чого потрібно уникати? А це вже ми відмовляємося, так? Так, третій пункт, щоб я хотіла відмовитись.
Для того, щоб схуднути, потрібен дефіцит калорій. Я завжди кажу своїм пацієнтам простіше до всього відноситись. Не потрібно брати калькулятор, вираховувати це все. Ні. От у нас є правила тарілки, і якщо ми оберемо те, що зображено, то ми вже знизимо калорійність нашого раціону. Чого не повинно бути? Перерахую. Не повинно бути рідких калорій. Це всі газовані напої, це пакетовані всі соки. Це оці там латика. Вони можуть бути, але в нормальній кількості. Будь ласка, відмовтеся від магазину і випічки. Я роблю акцент на магазині, тому що там майже вся випічка транжири містять. Вони дуже шкідливі для нашого організму. Якщо маргарини, це домашні, так, да, що... До речі, виробники маскують це, вони не пишуть транжири, вони пишуть по-своєму, там гідрогенізований жир, маргарин. Відмовтеся від цього, відмовтеся від солодощів і м'ясних ковбас, сосиски. Це не є корисним продуктом, ви нічого цінного для свого організму не отримуєте. Тому, якщо ви від цього відмовитесь, то ви вже знизите калорійність. І, до речі, ще скажу правильно, потрібно готувати їжу, термічну обробку. Тому що смаження відразу буде більше калорій, чим, наприклад, тушіння, або варіння, або запікання. Угу. Так, а це від чого залежить? Адже ми ті самі продукти використовуємо. Але ж, по-перше, ми смажимо, ми додаємо, да, олія, вона сама по собі калорійна. До речі, не на всіх маслах можна смажити, тому що деякі, оця скоринка, яка утворюється, вона дуже шкідлива. Вона містить насичені жири, вона містить канцерогенні речовини. Тому цей смаження – це не є корисним. Але ж багато людей от зараз просто не можуть відмовитись, бо смачно. Особливо це свята, наприклад. Це якісь там такі приправи. Це наші звички. Наші звички, звичайно. Можна звичайно смачно приготувати і запікання, додати спеції улюблених, і все буде смачно. Наші, от ми, наприклад, з моєю колегою створили дуже класну програму про здорове та струнке тіло «Перші кроки». І всі наші пацієнти, так я звикла, але, напевно, це неправильно, вони учасниці нашої програми, то вони всі кажуть, що вони нам дякують, тому що всі їхня їжа дуже-дуже смачна. Можна ж? Можна. Головне бажання. Головне бажання – знати, як це правильно робити, так, і використовувати саме ті продукти, які підійдуть. Да. Зараз багато людей економлять. Ну, це справді пов'язано з ситуацією. Так, так, війну, тим більше такі ось зараз моменти з грошима, так, зарплати ті самі, ціни просто страшні виросли. Я теж. Ось, чи можна знайти той баланс між якісним продуктом і здоровим харчуванням? Адже ми розуміємо, якісні продукти можна купити за більші гроші, так? Дешеві все одно вони будуть не дуже корисні. Існує такий міф, не знаю, міф це чи ні, що здорове харчування є дуже коштовним. Мені важко сказати, тому що якщо подивитися в магазині, зараз всі продукти дуже-дуже, да, ціни підвищились. Але нам потрібно обирати. І дивіться, якщо, наприклад, взяти рибу. Риба – корисний продукт. Ми можемо купити за 600 гривень за кілограм – це червона риба, а можемо взяти альтернативу, наприклад, скумбрія. Уже, да, ми можемо, у нас є вибір, з чого вибрати. Наприклад, не купувати шоколадку, яка стоїть 70 гривень, а купити одне авокадо. Більше користі буде для організму, більше користі, насиченості. Тому потрібно якби вибирати. Ціни дійсно зараз не дуже радують кожного, але потрібно робити правильний вибір. Ковбаса стоїть не дешевше, ніж, наприклад, філе куряче. Угу. Так, Юль, і ви знаєте, стільки зараз таких приємних порад для нас, щоб вийти в літо стрункими, і не тільки в літо, щоб почати вже сьогодні, почати працювати над собою і мати здоровий вигляд. То це найголовніше. А схуднете ви чи ні, чи швидко ви схуднете, то вже питання часу. Да, вам сподобається те, що ви відчуваєте, коли починаєте та добре харчуватись, воно вас буде мотивувати саме ваше відчуття. Оця легкість, енергії буде більше. Ну, якби я ж знаю, бо я з цим працюю, я знаю, як говорять про це, да, пацієнти, що вони отримують. Тому дійсно, а вже бонус – це кілограми будуть уходити. Ну що ж, Юлія Коваль сьогодні була в нашій студії, чудова лікарка-дієтологиня, сімейна лікарка. І надзвичайно приємно, що ми стільки корисного почули сьогодні. І так сподіваємося, що наші люди будуть здоровішими. Я теж на це дуже бажаю цього. А ми зустрінемося за декілька хвилин.